мати чарівну білосніжну здорову усмішку – мрія кожної людини, для здійснення якої обов'язково слід вчасно відвідувати відділення стоматології у медичних закладах. 9 лютого разом із усією світовою спільнотою українці відзначають Міжнародний день стоматолога. Це професійне свято, досить молоде, а от сама стоматологія є однією з найдавніших галузей медицини. Перемога над власним страхом, яка не так давно була просто необхідна для відвідування стоматологічного кабінету, з розвитком нових методів і підходів у цій вельми делікатній області дається людству все легше і легше. Наразі справжнім проривом у сфері надання високоякісних сучасних стоматологічних послуг є Dental Clinica Лучко, що розташована в Балті по вулиці Ломоносова, 45. Цієї п'ятниці рано вранці медпрацівники цього закладу влаштували святкову акцію для перехожих на честь свого професійного свята. В епіцентр подій потрапила і знімальна група телеканалу «Балінформкомпанія». Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканал «Балінформкомпанія». Сьогодні п'ятниця, 7:30 ранку, а біля стоматології відбувається щось неймовірне. Тут, біля будівлі Dental Clinica Лучко, відбувається безпрограшна лотерея. Кожен, хто просто зараз проходить повз клініку, отримує солодкі та дуже потрібні подарунки. Ну що, в нас там? І? Так, зубна щітка. Ура, в мене буде найкраща посмішка. Ось такі цікаві подарунки сьогодні тут, біля стоматології, о 7:30 ранку. Дівчата, приходьте всі, ще є день, Міжнародний день стоматолога. Сьогодні стоматологи у професійне свято вітають всіх балтян та мешканців Балтщини. Ви саме зараз витягаєте лотерею, давайте відкривати разом. Давайте. І? Пряник. Пряник – це теж чудовий солодкий подарунок. Аби їсти солодкі пряники, треба мати гарні зуби. Желаю хорошої роботи і хорошо, щоб людей лічили зуби. Я виграла безкоштовну пломбу і подарунок дитині. Хотіла б побажати їм насамперед здоров'я міцного, так, і процвітання. Приємно дуже, я не раз була тут у цій лікарні, дуже подобається. І сьогодні такий приємний сюрприз, я вдячна. Дуже уважні, приємні лікарі працюють і завжди буду ходити. Ой, ви знаєте, я виграла фото полімерною пломбу. Анжелочка, скільки коштує зараз цей подарунок? В середньому 500 гривень. О, ваші враження? Ну, да, ой, я дуже довольна. Дуже довольна. Я навіть не очікувала такого. Знаєте, йду на роботу, це мої колеги, я напротив роблю. Сьогоднішнім днем їх, професійним їх святом, щоб їх ручки не боліли, щоб вони так і надалі старались. Щастя, здоров'я, все на краще. Шановні глядачі, хтось тільки-но зараз до нас долучився, нагадуємо, що у Dental Clinic Лучко о 7:30 ранку до професійного Міжнародного дня стоматолога роздають безкоштовні подарунки, безкоштовні абонементи для відвідувачів цієї клініки. Що ви виграли? Фото полімерну пломбу. Знаєте, що вона коштує біля 500 гривень? Знаю. Як ваші враження? Дуже задоволена. Щоб частіше такі були акції в них, і свято, і всіх стоматологів святом, всього їм самого найкращого, здоров'я, вдачних пацієнтів і сімейного благополуччя. А ви користуєтесь послугами цієї клініки? Так, да, користуюся і довольно часто. Дуже хороші враження в людей і також у мене. І дай Бог їм здоров'я всім. Так, що ми виграли? Ми виграли пряничок. Аби їсти пряники, зазвичай треба мати дуже гарні зуби. Їм здоров'я побажаю, щоб вони мали здоров'я і щастя в їхніх сім'ях. А вам ми бажаємо багато-багато посмішок. Спасибо. Ваші враження? Я йду на роботу, але це дуже удивительно. Що скажете стоматологам у професійне свято? Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Дивимося, дівчата, що у нас за подарунок, і це? Зубна щітка. Зубна щітка теж корисна дуже річ. Хочу поздравити сьогодні всіх стоматологів святом. Бажаю їм всього найкращого, здоров'я, благодарних, хороших клієнтів. Шла на роботу, виграла щітку.
Це приємно, правда? Дуже приємно, безпрограшна лотерея, клас, все супер. А ходили колись до цієї клініки? Зверталася я і дитину лічу, то класно, супер, вообще хорошо. Так, дитина виграла фотополімерну пломбу. Ця пломба коштує 500 гривень, ми вже дізнавались. Сонечко, скажи, в тебе болять зубки? Ні. Добре, дай Боже, щоб вони в тебе ніколи не боліли. Що побажаєте стоматологу? Хороші зарплати і хорошого дня. Які в нас розумні юні балтяни. Стас, як тобі враження? До дня стоматолога роздають такі солодкі подарунки. Ну, хороше настроєння. Я йду в школу і тортик беру з собою. Тобі сподобалось? Так. Скажи, ти ходиш до стоматолога? Так. Я просто случайно это услышала, думаю, боже, що за праздник, где всегда такая красота, такое чудо. Пришла, представьте, как мне повезло, я виграла такой джекпот, профессиональная чистка. Пані Анжело, скільки коштує ця послуга? Це дуже корисно, вона потрібна всім. У нас в клініці вона коштує 600 гривень в повному обсязі. Ходить ультразвукове зняття зубних відкладень, потім спеціальним апаратом Airflow, там спеціальні мілкі частички, які знімають і заполіровують поверхню зубу, що не дає йому потім руйнуватися і так далі. Ми це зрозуміли. Зараз враження у людини, яка виграла цю чистку. Дякую велике. Це для мене просто. Що побажаєте всім стоматологам у професійний свят? Здоров'я, мудрості, доброти. Вони в нас такі є і завжди нас так гарно приймають. Ми дуже раді, що ця стоматоклініка рядом з нами. Зараз вона настільки преобразилась, що просто заходиш як зовсім друга якась планета. Зараз ми дізнаємо, що самі лікарі бажають нашим балтянам у свій професійний день. По-перше, бажаємо усмішки, так як усмішка – це і успіх, і просто настрій, і на сьогоднішній день бути здоровим модно, а від усмішки і починається здоров'я. Всім бажаємо хорошого настрою, а лікарям, які обрали таку нелегку справу, вона потребує багато навчання, багато терпіння, багато художньої майстерності, відчуттів, передчуттів. Тому бажаю їм всього здоров'я, успіхів, миру, добробуту, всього на кращого. Отже, будьте модними, усміхненими і приходьте до Dental клініки Лучко. Бажаю хорошого настрою, життя такого, як цей торт, красивого і здійснення всіх мрій, здорової і красивої посмішки. Приходьте, лікуйте зубки. Продовжуємо, передаємо естафету наступному працівнику. Що бажають сьогодні працівники Dental клініки Лучко прямо зараз для вас, шановні глядачі? Я бажаю всього найкращого, саме головне – здоров'я, щастя, і щоб всі пацієнти наші були задоволені нашою роботою. Всім нашим стоматологам, щоб вони були живі, здорові, щастя, приємних пацієнтів і радості в житті від своєї роботи. Я бажаю всього самого хорошого, процвітання, щоб наші клієнти були задоволені, щоб не проходили мимо, а завжди заходили, і щоб писали гарні відгуки про нас. Білих посмішок, приходьте на чистку всі, у нас дуже хороший колектив. Ви обов'язково залишитесь задоволені нашою працею. В місті Балта Міжнародний день стоматолога відмічали дуже незвичайно і навіть фантастично, адже сьогодні кожен, хто проходить повз Dental клініку Лучко, отримує солодкі та дуже необхідні подарунки. Дуже все подобається, дуже все красиво, класно. Спасибо, виграла зубну щотку, тортик і шарик. Спасибо. Чи відчуваєте, ви йдете на роботу і така сюрприз лотерея? Ой, ну прямо положительні емоції. Спасибо всім, а стоматологам наших здоров'я бажаю, саме головне здоров'я, щастя, добра, сповнення всіх життів і побачення клієнтів благодарних. Чи користувалися ви послугами цієї клініки? Да. Ми користуємося цією родиною, послугами цієї клініки, так що нам все дуже подобається. Це дуже добре, що в нашому місті є така сучасна клініка, що всі можуть туди звернутися, лікуватися і отримати послуги на найвищому рівні. Бажаємо всім здоров'я і приходьте лікувати зуби. І всіх стоматологів міста Балти поздравляю з цим днем і всього самого доброго. Всіх і сповнення всіх желань. Добрий день, що за подарунки у вас? Ми виграли пломбу. Йдемо робити пломбу. Хлопчику? Да. Спасибо большое. Поздравляємо з праздником, желаємо удачі, процвітання, ну і всього хорошого. Виграла дуже корисну річ, зубну щітку.
яка пригодиться. Я чула, що в Балті багато хвалять цю клініку, будемо користуватися. Дівчатам бажаю здоров'я і всім працівникам, щоб були здорові, працювали плідно і всього самого-самого найкращого. Щоб вони нас лічили, самі не боліли і щоб мали щастя, здоров'я. Як враження про акцію? Адже 7:30 ранку ви йдете на роботу. Довольні на весь день, підняли настроєння. Так що спасіба вам велике і всього доброго. А вам, як завжди, щастя, миру, добра. Ви теж молодці, так рано працюєте, попросипались для нас робити гарний настрій. Шановні глядачі, обов'язково завітайте до Dental клініки Лучко і у вас буде завжди біла, гарна і здорова посмішка.